Центр спеціальних операцій А Служби безпеки України – антитерористичний підрозділ. До початку російсько-української війни виконували задачі по затриманню збройних угруповань, злочинних груп та кілерів, розповідає командир відділу Віталій. У 2014-му одним із перших долучились до антитерористичної операції. Як говорять деякі оперативні співробітники, приїжджає тоді вже, коли всі аргументи у всіх закінчились. Да. Тому це оперативно-бойовий підрозділ. На початку повномасштабної війни підрозділ Віталія брав участь в обороні Миколаєва. Спецпризначенці Центру спеціальних операцій А разом із слідчими Служби безпеки України беруть участь у затриманні колаборантів. Шукаємо, знаходимо, затримуємо. І далі суд дає їм вирок відповідно до законів України. Боєць Центру спеціальних операцій з псевдоторін розповідає, служба у підрозділі – його мрія із студентських років. Говорить, бути спецпризначенцем – значить постійно розвиватися. У нашому підрозділі ніхто ні за ким не ходить, не заставляє, не займається перевоспитанням вже дорослих мужиків, які зробили свій вибір. Тобто всі розуміють, для чого йому треба займатися спортом, всі розуміють, для чого йому треба займатися вогневою підготовкою, тактикою або чимось іншим. Мотивована, патріотично налаштована, впевнена в собі, досвідчена людина. Зокрема, так бійців підрозділу описує командир. Говорить, кожен спецпризначенець – спеціаліст мінімум у трьох різних напрямках. Сьогодні він мінометник, завтра він може взяти снайперську гвинтівку. Чітка та педантична підготовка підрозділу до завдань допомагає не ризикувати особовим складом під час їх виконання, говорить спецпризначенець. Є час для того, щоб спланувати, є час, щоб провести рекогносировку, зібрати інформацію, проаналізувати, зрозуміти степінь ризиків. Якщо стоїть безпосередня бойова задача, тоді ми намагаємось шукати шляхи, як її виконати. Скажімо так, виконати його один раз зі 100% качеством. Нині до Центру спеціальних операцій А продовжують рекрутувати поповнення. Кандидати повинні відповідати низці критеріїв, говорить Віталій. Як правило, це вікова критерія від 20 до 35. Наступне – це бажана вища освіта, і не одна. Гарний стан здоров'я, тому що стан здоров'я оцінюється по дуже високим вимогам і в дуже високій шкалі є певні вимоги. Ну і також фізичний стан, не просто там я колись щось робив, колись щось займався. Є певні фізичні тести, які людина повинна здати, вкластись в кількісні показники, во времені, в часові показники також. Ну і пройти певні там психологічні випробування, також поліграф. Ну, якщо все гаразд, то велком. В якості кандидаток на службу у підрозділі Центр спеціальних операцій А розглядає і жінок. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.